Наступна гостя нашого ефіру – це Ірина Микичак, заступниця міністра охорони здоров'я України. Говоритимемо передусім про трагедію в Броварах, про скільки постраждалих, зараз відомо, якої медичної допомоги вони потребують. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго дня. На вчора було відомо про 25 постраждалих, з яких 11 діти. Чи актуальна ця цифра на тепер? Ну і в якому стані постраждалі, і яка допомога потрібна? Ну, внаслідок вчорашньої трагедії дійсно було така кількість постраждалих, як ви озвучила, за даними і нашої служби екстреної медицини, і Державної служби надзвичайних ситуацій. Пацієнти були госпіталізовані в Броварську лікарню, а також в опіковий центр міста Києва. Кілька пацієнтів залишили, вони були амбулаторні фактично, отримали допомогу першу медичну, первинну хірургічну обробку, психологічну підтримку і залишили стаціонар. Частина пацієнтів переведена в Київський опіковий центр. Вони найважчі, найскладніші. Маю сказати, що ніхто з них не перебуває на ранок сьогодні ні в критичному, ні в загрозливому стані. Вони отримують повноцінне лікування, яке визначене протоколом комбустіологічної допомоги. І ми готуємо 6 пацієнтів з опікового центру, це діти і дорослі, для подальшого лікування за кордон. До нас буквально з перших годин після трагедії активно зголосилися, попри те, що ми маємо співпрацю постійно, але зголосилися опікові центри з Польщі, з Австрії, з Чехії, з Сполучених Штатів Америки. От, власне, пані Ірино, хотілося запитати. Звісно, на жаль, не завжди вдається надати допомогу всередині держави. І для цього, власне, організована можливість медичної евакуації. На сьогодні вже, наскільки нам відомо, понад 2300 людей лікуються за кордоном. А чи можу запитати, от, з якими діагнозами, з чим найчастіше відправляють за межі держави? Тобто, з якими проблемами зараз рекомендовано шукати допомогу за кордоном? Насправді наша медична система максимально мобілізована, і ми, в принципі, завжди можемо надати допомогу, тим паче, що той досвід, який дала нам пандемія, тепер воєнна агресія Росії, він є унікальний, мабуть, мало хто в світі має такий досвід, який мають наші медики зараз в зв'язку з протистоянням. Але клініки зарубіжні, вони, звісно, не потерпають від блекауту, в них немає тривог, пацієнти знаходяться в такому психологічному спокійному стані. Тому ми також, маючи дуже класних лікарів, медичних працівників, стійких, відважних, героїчних, і надзвичайно цінуємо цю роботу, але ми також приймаємо допомогу, раду, приймаємо з вдячністю допомогу наших зарубіжних партнерів, міжнародних партнерів, колег наших, адже вони мають дуже добре ресурсне забезпечення насамперед. І, звісно, це спокій, це певний комфорт. Ми евакуювали вже з початку повномасштабної війни до 29 країн вже майже 2,5 тисячі пацієнтів. З них значна частина, біля тисячі пацієнтів, це діти з онкологічною патологією, це взаємодія наша з міжнародною спільнотою дитячих онкологів, благодійним фондом «Таблеточки», іншими фондами. І, звісно, це уряд Польщі, бо Польща є великим і медичним хабом для нас в тому числі, і міжнародні організації, які допомагають транспортувати нам пацієнтів. Друга частка велика наших громадян, яких ми евакуюємо на лікування за кордон, це є і цивільні, і військовослужбовці, які мають або хронічні захворювання і загострення, які є загрозливими для життя, або складні комбіновані травми, мінно-вибухові, опікові травми, термічні травми, в тому числі і відмороження. Ці пацієнти, шлях і маршрут, так би мовити, цієї медичної евакуації є дуже прозорий і зрозумілий. Насамперед хочу сказати, що кожна людина, яка потребує лікування і або відчуває, що вона має потребу для лікування за кордоном, вона може звернутися до свого лікуючого лікаря з цим питанням і в обласний департамент охорони здоров'я. Далі ми отримуємо заявку від департаменту і тоді співпрацюємо з Єврокомісією. Також є шлях самостійний, тобто людина заходить на сайт Міністерства охорони здоров'я,
зброї, в розділі громадяни є анкета, заповнює цю анкету, долучає копію короткої медичної виписки і далі ми вже працюємо з Єврокомісією. Взаємодія міністерства з Єврокомісією – це комісія DG Sante і DG Eco, дві таких, так мовити, підрозділи Європейської комісії, і ми маємо абсолютно безкоштовне, цілком безкоштовне лікування громадян України за кордоном. Є критерії, визначені спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, кого ми скеровуємо. Я вже перелічила практично ці діагнози, але ще раз нагадаю, це онкологічні захворювання, які потребують складного комбінованого лікування і насамперед хірургічного, це травми, це опіки і це діти. Різноманітна патологія дітей, а це особливо важливо є для нас. Транспортування також забезпечує Міністерство охорони здоров'я, центри екстреної медичної допомоги і наші міжнародні партнери. Тобто медична евакуація – це є такий складний механізм взаємодії Міністерства охорони здоров'я, наших неурядових організацій, Міністерства оборони, які також мають тут важливу відповідальність в частині військовослужбовців, і наших партнерів, зарубіжні лікарні, Міністерство охорони здоров'я, партнерських лікарень і координуюча роль Всесвітньої організації охорони здоров'я. Майже 2500 громадян України отримують лікування і отримали вже частково лікування за кордоном. Левова частка – це ті, хто отримали травми, опіки і онкологію. Ну і відповідно є певна черга на евакуацію, так? Пріоритетність ми вже від вас почули приблизно. Я б сказала, це не черга, це швидше, ми коли отримуємо документи, ми їх перекладаємо на англійську мову, засилаємо в електронну базу Єврокомісії, це така база екстреного реагування, маємо до неї доступ, і тоді ми очікуємо черга, ця, так би мовити, вона утворюється, вона навіть, ну, ще раз кажу, це не черга, це якийсь достатньо недовгий період очікування, 2-3 тижні, чекаємо на запрошення від лікарні, тому що ми в базу заносимо діагноз, дані пацієнта, а тоді клініки європейські дають своє підтвердження, що вони приймають цього пацієнта. Ми маємо можливість достатньо широку скеровувати наших громадян на лікування в Європу, в Сполучені Штати Америки менше, це вже тут не Єврокомісія, тут трошки інший механізм, але в будь-якому випадку, якщо ви не маєте можливості, я до наших громадян звертаюся, чи якісь перешкоди на рівні лікарні чи області, заходите на сайт Міністерства охорони здоров'я, рубрика «Громадяни», заповняєте анкету і тоді наші координатори вже працюють далі з пацієнтами, підшукуючи через електронну систему Єврокомісії ту чи іншу лікарню. Окрім того, ми моніторимо ситуацію, де наші пацієнти лікуються, як лікуються. Якщо є неурядові організації, а їх також багато є, які знаходять клініки своїми контактами, далі ми вже двосторонній, чи так мовити, тристоронній контакт маємо, неурядова організація, міністерство і система Єврокомісії, для того, щоб пацієнт наш, громадянин України, був в постійному супроводі зі сторони нашої держави і не залишився на призволяще там в європейській лікарні. Угу. Тобто людину проводять по всіх етапах необхідного лікування і держава моніторить усі кроки і опікується цим. Скажіть, будь ласка, Дуже важливо, ще раз акцентую, що це безкоштовно. Транспортування і лікування в європейських країнах бере на себе Євросоюз і уряди тої чи іншої держави, які приймають наших громадян на лікування. На жаль, є деякі громадяни, організації, особливо я бачу на теренах соціальних мереж збір коштів на лікування онкологічних пацієнтів в певних країнах нон-стоп. Ми знаємо, що під цих пацієнтів насправді ніхто не збирає кошти, ми з'ясовуємо ці речі. Тому краще все-таки контактувати з Міністерством охорони здоров'я, чи якщо дитяча онкологія, це ті ж фонди і таблеточки, запорука, це благодійні фонди з доброю, перевіреною репутацією, і ми завжди допоможемо в лікуванні за кордоном. Нам особливо важливо, щоб діти отримували лікування протокольне, якісне, для того, щоб вони поверталися в Україну здоровими і не переносили ті стреси, які сьогодні мають в зв'язку з війною. У нас буквально хвилина залишається. Чи можу вас запитати ще про таке, на тлі всього того, що ви сказали? Сама медична система, от наша, національна, вона зараз у якому стані, отак, в загальних рисах?
Я б сказала, максимально мобілізована. Я достатньо багато років вже працюю в цій системі, і лікарем, медичною сестрою колись працювала. Такої мобілізації, яка сьогодні є, такої згуртованості, яка сьогодні є в системі, взаємодії областей з Міністерством охорони здоров'я, з академічними нашими університетами, мабуть, ніколи не було. Ми забираємо пацієнтів від лінії фронту, всі лікарні працюють і на поранених, і на цивільних поранених, і комунікація між лікарнями дуже добра. Значно потужніша стала служба екстреної медичної допомоги, підтримка, яку ми отримуємо, наші лікарні і через програму медичних гарантій державного бюджету. А мушу сказати, що у 2022 році фінансування програми медичних гарантій було вдвічі більше, ніж попередні роки. Це суттєва була інвестиція для лікарень. Окрім того, дуже додали нам допомога гуманітарна, міжнародних організацій. Тільки через Світовий банк ми закупили понад 6 тисяч одиниць обладнання, яке надзвичайно важливе було для наших відділень інтенсивної терапії, хірургічних стаціонарів. Тобто багато вчаться наші лікарі, дуже багато допомоги такої навчальних програм ми маємо і від міжнародних партнерів, і від ВОЗу. І все це разом дає можливість в цих складних, надзвичайно складних умовах викликів надавати якісну допомогу. Ну і, звісно, блекаути, енергетичні проблеми, інфраструктурні проблеми, руйнування наших лікарень, вони тривають безперервно, особливо потерпає Херсон сьогодні. І лікарні всі забезпечені, як мінімум, одним генератором, але поставки постійно додаються. От кілька днів тому тільки 600 генераторів ми отримали від Об'єднаних Арабських Еміратів. Зараз в нас продовжується нова закупівля через Світовий банк для того, щоб ми могли забезпечити цілковиту енергоавтономність наших закладів охорони здоров'я. Ми працюємо, тримаємо медичний фронт і працюємо разом на допомогу, на перемогу України. І під тут ми, так би мовити, доповнення тилове для наших Збройних сил України. Пані Ірино, я вам дуже дякую за вашу роботу. Це Ірина Микичак, заступниця міністра охорони здоров'я України. І зичу вам здоров'я і гарного, за можливості, як я кажу завжди, дня. На все добре. І дякую першим нашим. Дякую.